зручні в використанні і зовсім не відрізняються від звичайних автомобілів. Ті ж самі органи управління, той же самий руль, педалі, коробка передач, магнітофон, кондиціонер, підогрів сидіння, все те ж саме. Єдиний нюанс, ви абсолютно не слышите звука двигателя, от, работающего там двигателя, вихлопних газів і тому подобне. А ще електромобіль зовсім не шкодить навколишньому середовищу і не має шкідливих викидів. Це екологічно, це чисто, це престижно, ну, це і економічно вигідно дуже. Тож, керуючись чи то турботою про довкілля, чи то економічними показниками, в обласному центрі на Майдані Незалежності встановили 2 електрозаправки. Планують встановити ще півсотні. Визначили для себе завдання 5 точок, скажімо, в таких місцях найбільшого зосередження транспорту. Це і комунальні заклади, це і некомунальні заклади. Якщо до кінця року в Хмельницькому буде відкрито дійсно тих 50 заправок для екомобілів, я переконаний, що в місті попит зросне навіть зросте в десятки разів. У владельців електроавтомобілів не повинно виникати якесь чувство страху або боязні, що вони залишаться один на один з своїм автомобілем. Це абсолютно не так. Заправочних зарядних станцій буде дуже багато. Для власників електрокарів заправка безкоштовна. Щоправда, чи буде так завжди, покаже час. Розраховуватися за заправку, власне, за використану електроенергію, буде один з ініціаторів проєкту. Це наші продавці екомобілів, електромобілів. Це якби їхнє. Продемонстрували під час офіційного відкриття й сам процес підзарядки автомобіля. Піднімаємо мозок, керуємо порт, вставляємо його. Все, автомобіль здає звук, і от бачите, є індикатор, загорається індикатор синенький, який показує, що автомобіль заряджається. Та от самих електрокарів, як в Хмельницькому, так і в області, загалом катма. Та це не зупиняє ініціаторів встановлювати нові заправки. У нас вже були переговори з обласними, районними, городськими архітекторами, проєктантами, до яких ми донесли ідею росту, розвитку інфраструктури під електроавтомобілі. І вони вже з нами згодилися, що в наступних містобудівних, на українську скажу, умовах, потрібно закладувати, потрібно учитувати можливість установки возле жилих домів, возле торгових центрів, возле учебних заведень, міста, мощності для установки електрозарядних станцій. До слова, в обласному центрі планують запустити електротаксі. Щоправда, наразі це лише проект на папері, хоча вже підшукують інвесторів. Дарина Денисенко для інформаційного випуску.